Волонтер Віталій Галушка зараз безробітний. До повномасштабної війни у чоловіка був будівельний магазин і декілька вантажівок у Степногірську, де він мешкав разом з родиною. Магазин залишився, він, в принципі, цілий. Ну, вікна повилітали, так цілий. Машину, одну з машин з авто розбило. Це ще спочатку десь березень. Дім теж частково побило, кришу, вікна, гараж, забори всі. Побило дуже. Родину Віталій вивіз до Запоріжжя в кінці березня, але сам їздить до рідного дому, де лишаються батьки та хатні улюбленці. Донька 5 років, за дітей страшно, виїхали. Батько постійно там живе, мати приїжджає до мене, 2 тижні в мене пожила. Там вдома 2 ротвейлери, один маленький пес, ми там залишились, і кіти ще є. Там якби живуться нормально, я привозю їм туди і продукти, собачий корм, все допомагаю батькам. Зараз родина Віталія живе на заощадження. Основне його заняття – волонтерство. На власній автівці розвозить по громадам області гуманітарну допомогу. Продукти харчування, теплі речі, гігієнічні набори, боржуйки тощо. Каже, покинути людей на призволяще не може. Хочемо зробити пункти обігріву в багатоповерхівках. Я не можу їхати нікуди. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.